Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Уже майже звичний ранок у Білгороді. І більш ніж звичні коментарі місцевих. Мужики, да, вообще, гля, это бак течет. Тут пи***ц, я еле ушел с-под удара, Вот туда, вон въебало. Смотрите, на педколледже, пи***а вообще, мужики, я подохуел. Війна повертається туди, звідки прийшла. Мешканці Білгорода від ранку суботи знову спостерігали наслідки так званої СВО. Але всіх цивільних попереджали про такі ризики. Напередодні російські повстанці повторно оголосили гуманітарний коридор для Білгородської та Курської областей. О 7 ранку тимчасова тиша завершилася. Ой, ё-моё. Кошмар. Росіяни заявляють про загиблих і поранених білгородчан, але водночас не організовують ніякої евакуації для цивільних. Натомість закликають іти на псевдовибори. Мешканці прикордоння такі ідеї не поділяють. Кто? Я говорю, половина организации вообще не работают. Зато избирательные участки открыты. Идите голосуйте. И за что я должна идти голосовать? За то, что у нас люди гибнут каждый день. У суботу в день анонсується ще один удар по військових об'єктах у Білгороді. І він відбувається чітко за графіком. 17-та година за місцевим часом. І знову розпочинаються прильоти. Что-то горит там. Там перехват. Вон там что-то горит. Заебали. Вот тут, получается, мы работаем. Вот. А вот здесь горит. Как-то так. Горит что-то, конкретно веселый день. Веселі дні в Міністерстві нападу Росії. Вони стверджують, що всі рейдові групи знищені, командування ліквідоване. Але виходить усе навпаки. Це підтверджують російські окупанти, яких взяли у полон. Яка іронія, на російській території. Ты вообще видел убитых бойцов русского добровольческого корпуса? Нет, я не видел. А по идее их должно быть около 500. Как ты считаешь, населенный пункт Казинка под контролем Российской Федерации? В данный момент я сейчас не знаю, как она там, под контролем либо не под контролем. На момент взятия в плен? На момент взятия в плен, получается, она была не 100% взята под контроль. Ворог стверджує про успішне протистояння російським повстанцям, але за фактом успішно протистоїть лише власним будівлям у власних населених пунктах. В РДК показали, як загарбники нищать Козинку пострілами з танків. А поки російські панцерники воюють із російським житловим фондом, російські добровольці рахують поповнення обмінного фонду. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25. Хочу обратиться к господину Гладкову. Господин Гладков, возможно, в этот раз вы сможете собрать свою волю в кулак, соберете храбрость и придете все-таки, наконец, со мной пообщаться и забрать пару пленных. Полонених знову ігнорує місцевий губернатор. Так само, як він проігнорував такі ж пропозиції рік тому, під час першого рейду на Білгородщину. Тепер в РДК, Легіоні Свобода Росії та батальйоні Сибір оголошують звернення особисто до бункерного карлика. Владимир Путин. Весь мир уже несколько дней наблюдает, как русский город Белгород, Белгородская и Курская области превратились в зону активных боевых действий. В то же время поставленная тобой администрация, несмотря на неоднократные наши призывы, препятствует эвакуации гражданского населения. Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны боевых действий. Твои выборы давно превратились в полный фарс. Если у тебя сохранилось мужество и ответственность, выходи с нами на связь любым удобным для тебя способом.
Гарна спроба, але навряд чи її почують у Кремлі. Але в московських кабінетах напевно чують про постійні візити українських дронів на російські нафтопереробні підприємства. Нова ніч, новий НПЗ. Цього разу потрійний удар. Як повідомляють джерела Української правди, безпілотники СБУ завітали у Самарську область на Сизранське, Новокуйбишевське та Куйбишевське підприємство Роснефті. Сезон бавовни у розпалі. Займайте місця у першому ряду. Олексій Пасак, 5 канал. Не збираються закінчувати. Так очільник ГУР Кирило Буданов прокоментував рейди російських повстанців у Білгороді та Курську. Каже, у російських добровольців ще є наснага та сили продовжувати боротьбу, тому найближчим часом вони не зупинятимуться. До того ж, Україна їм допомагатиме. Нам можуть більше подобатись одні, менше подобатись інші, але все ж таки і одні росіяни, і інші росіяни. Вони не збираються закінчувати найближчим часом і будуть робити все, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо за останній час, сили у них достатньо є для того, щоб, скажімо так, як мінімум досягти обмежень. Що буде далі, побачимо з часом. Про півсотні бойових зіткнень та більше 4 десятків ворожих авіаударів протягом доби звітують у Генеральному штабі. Найгарячіше на Новопавлівському напрямку. Там загарбники майже 20 разів намагались прорвати оборону наших військ. Коло пекельної Авдіївки захисники відбили десяток ворожих атак. Утім, на Харківщині окупанти сунутись не наважились. Також ЗСУ дали відсіч на лівобережжі Херсонщини. У Запорізькій області росіяни 4 рази атакували українські позиції поблизу Роботиного та Вербового. Утім, не відстають наші ракетники. За добу вони вдарили по пункту управління, 2 районах зосередження особового складу та по 1 засобу ППО противника. Вибухово в окупантів у Скадовську. Біля так званої виборчої дільниці загарбників спрацював вибуховий пристрій. Про це повідомив Центр національного спротиву. Поранені 5 російських терористів. Окупаційна влада скасувала подальше проведення фейкових виборів у місті, дозволивши лише голосувати за місцем проживання. Як заявили у Центрі національного спротиву, усі причетні до організації псевдоголосування будуть притягнуті до відповідальності. Окупанти намагаються провести фейкові довибори на тимчасово окупованих територіях України. Майже 60 країн ООН засудили так звані вибори РФ на окупованих територіях. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками засідання Радбезу. Текст поширило постійне представництво України при ООН. У ньому йдеться, що проведення виборів на території нашої держави, члена ООН, без її згоди є відвертим нехтуванням принципів суверенітету та територіальної цілісності. Тому їхні результати не мають жодної юридичної сили. Також країни вкотре закликали не визнавати будь-яких змін статусу окупованих територій. Раніше путінські вибори на окупованих територіях засудили США та Європейський Союз. Фальшивий виборчий процес на тимчасово окупованих територіях відбувається із залякуванням та примусом місцевого населення. Для цього російські окупанти розробили чимало засобів. Серед них погрози життю, незаконні затримання, відмова в доступі до медичної допомоги та соціальних послуг, погрози депортації та позбавлення майна. Ми не повинні забувати, що ці дії відбуваються під дулом зброї. Давайте назвемо це так. Це відвертий пропагандистський прийом. Він здійснений в надії якимось чином виправдати претензії Росії на частини України, у яку вона незаконно вдерлася. Проведення російських виборів на суверенній території України є доказом зв'язку між зовнішньою агресією Кремля та внутрішніми репресіями. Це посягання на принципи статуту ООН, які лежать в основі глобальної безпеки та стабільності. Розбирали завали 4 дні. У Сумах завершили пошукові роботи на місці російського удару, повідомили в ДСНС. Вдалося врятувати 15 мешканців. На жаль, 3 людей загинули, їхні тіла деблокували з-під завалів. У межах робіт демонтували зруйновані будівельні конструкції та розчистили територію від уламків. Нагадаю, у ніч на 13 березня росіяни вдарили по Сумах шахедами, поцілили по житловому будинку.